Одеська опера повертається до життя. Від початку роботи у червоній карантинній зоні культурний заклад закрився для глядачів, проте продовжував репетиції. Перші спектаклі після перерви покажуть вже цього тижня. Зазначу, що відвідати вистави можна лише за наявності жовтого або зеленого сертифікату про вакцинацію, негативний ПЛР-тест або антиген-тест, проведений не більше, ніж за 72 години до відвідування заходу. Документ, що підтверджує одужання від ковіду. Ці обмеження не стосуються глядачів віком до 18 років. Документи перевірятимуть під час контролю на вході разом з придбаним квитком. За їхньої відсутності глядача до театру не допустять. Також адміністрація нагадала про обов'язкове використання захисних масок під час перебування у театрі.